Ліцеї, які матимуть структурний підрозділ гімназія, які будуть ліцеями, вони з цього року не набиратимуть перші класи. А набиратимуть лише ті ліцеї, які працюватимуть за міжнародною угодою та спеціалізовані ліцеї, мається на увазі, це у нас буде спортивний ліцей. Ну, таких орієнтовно 10. Які набиратимуть ліцеї. Але є у нас наукові ліцеї вже багато років, які не мають у своїй структурі початкової школи. Є дві гімназії, номер 1 і номер 3, які також не мають початкової школи. Вони не набиратимуть. І, скажімо так, всі інші школи. Всього у нас 152 заклади загальної середньої освіти. З 27-го року в старшій школі діти будуть навчатися 3 роки. І ось тут уже важливо, що діти будуть більш розвантажені, і це по-перше. По-друге, у них буде більше вибору того профілю. І для цього важливо спрацювати нам, педагогам, і батькам разом з педагогами, що все-таки у 8-9 класі уже виявити нахили дітей, щоб уже свідомо, ну, скажімо, максимально свідомо уже обирали діти саме той профіль, який, до якого вони мають здібності.